Доля музичних шкіл Білої Церкви цього разу на порядку денному засідання постійної комісії з питань освіти, науки, культури, мови, яке відбулось 11 червня в приміщенні міськради. Викладачі позашкільних освітніх закладів та батьківська громадськість намагаються розібратися в тому, що ж все-таки собою являє проект рішення про оптимізацію мережі закладів позашкільної освіти у сфері культури. Згідно з документом, дитячі музичні школи номер 2 та номер 3 пропонують ліквідувати, натомість планують створити білоцерківські школи мистецтв. Завтра ми плануємо на виконавчому комітеті Білоцерківської міської ради розглянути внесення змін до додатку рішення виконавчого комітету. Таким чином буде збережена мережа закладів культури, а саме позашкільних закладів освіти у сфері культури, і буде створено дві школи мистецтв. Школа мистецтв номер 2 та школа мистецтв номер 3. Як вже раніше повідомлялося, батьки учнів та педагоги обурені таким рішенням та виступають проти ліквідації мистецьких закладів. Також нарікають на незрозумілу вибірковість рішення стосовно саме цих двох музичних шкіл. Відділ культури підняв руку на знищення музичних шкіл як юридичних осіб. Я думаю, це не тільки як неналежні їх обов'язки. А це злочин. Це злочин. Нагадаємо, саме за ініціативи відділу культури було оприлюднено проєкт оптимізації мережі закладів позашкільної освіти у сфері культури. Під час палких обговорень педагоги піддали сумніву компетентність та наявність відповідної освіти завідувачки міського управління культури. Також люди обурені мізерним фінансуванням з бюджету закладів культури міста. У вас там немає коштів на ремонт, там у вас виділення дуже маленьке, 50 тисяч. А чому ви приймаєте рішення на виділення великих коштів, десятки мільйонів, наприклад, на концесійний водоканал, який в концесії? Туди у вас кошти є. Відкритим залишилось і питання, чому саме зараз вирішили запустити процес цієї оптимізації. Спочатку потрібно створити умови. Зробити класи хореографічні, костюмерні, відремонтувати і так далі, а потім вже вирішувати юридичні питання. А ми спочатку хочемо з ног на голову вирішити юридичні питання, а потім вже як вийде. Музичні школи збираються не закривати, а перепрофілювати у школи мистецтв з метою розширення мережі гурткової роботи в рамках навчального закладу, пояснюють юристи. Для чого робиться в даному випадку ліквідація і створення нового? Тому що ліквідовується вузькоспеціалізований заклад музичний і створюється набагато більш розширеними повноваженнями заклад, який буде мати цілу купу додаткових різних напрямків. Представники міської влади наполягають, що даний проект рішення забезпечить розширення повноважень, оптимізацію та раціональну концентрацію мережі закладів позашкільної освіти. В свою чергу, вчителі та батьки називають непрозорою та незрозумілою роботу міських чиновників. Члени комісії остаточного рішення по даному питанню не прийняли, тож невідомо, чи буде воно включено в порядок денний найближчої сесії. Якщо ж так, то долю двох музичних шкіл вирішуватимуть депутати міської ради. Надія Савчук, Сергій Таран, телеканал «Крокус».